Вітаю! В цьому відео зйомки місяця через аматорський телескоп спеціальною астрокамерою. В ніч зйомок дуже пощастило. Атмосфера доволі спокійна. На місяці можна було розгледіти дрібні деталі поверхні. Телескоп вивозив за межі міста, де повітря більш прозоре і чисте. Традиційно продемонструю окремі кадри, які отримав обробкою зображень сучасними програмними методами. Відео в 4К, тож обов'язково розгорніть відео на весь екран і вибирайте в налаштуваннях плеєра високу якість зображення. Враховуючи, що вже дуже багато розповів у минулих відео, а нові зйомки виходять цікавими і багато що нове вдається піймати в кадр, то я вирішив наступним чином зробити кілька нових відео. Я буду розповідати технічні деталі про зйомку, щось про місяць, всесвіт, на кшталт релакс-відео. Подібне вже створював і було багато позитивних відгуків. Можете увімкнути відео перед сном або в робочій перерві, щоб заспокоїтися, відволіктися від буденних справ, негараздів. Уявімо, що ми пролітаємо над поверхнею супутника Землі. Про телескоп, через який зняти це відео. Це Celestron C8A з апертурою 203 мм і фокусною відстанню 2000 мм. Встановлений на монтуванні арсенал EQ5 з електронно-механічним керуванням EQ Star Pro. Астрокамера встановлена в прямому фокусі, тобто замість окуляру. Кабелем камера під'єднана до ноутбука. Відеозапис здійснюється одразу в файл на комп'ютері. Вже розповідав у відео про цю камеру, що файли виходять неймовірно гігантського розміру, і за годину можна записати терабайти даних, тому що зображення записується в нестислому форматі. Це насправді дуже гарно, бо зображення ще не спотворено алгоритмами стискання, як, наприклад, при записі відео через більшість фотоапаратів чи відеокамер. Сенсор цієї астрокамери 8 мегапікселів. USB інтерфейс 3.0. У цієї камери дуже невеликий розмір пікселя – 1.45 мікрометрів. Простими словами, ця камера дуже любить світло і гарно себе буде показувати на телескопах з більшою апертурою. І для зйомки туманності галактик не підходить. Але при зйомці поверхні місяця та ще й на телескопах з великою фокусною відстанню ця камера дає дуже деталізовані знімки. Простими словами, як кажуть в народі, великий зум, велике збільшення. Та навіть в такому масштабі, як ви бачите зараз найменші кратери, які помітно, як крапку, мають розмір 2-3 кілометри там на місяці. Нагадаю, що місяць реально кольоровий. Але різниця кольору місячної поверхні невелика і не дуже помітна оком при спостереженнях. Якщо ми проводимо зйомку кольоровою камерою в нестислому форматі зображення, то є можливість підсилити кольори і побачити геологію місяця. Іноді мені задають питання, навіщо вивчати місяць, яка користь з цього? Вивчення місяця має велике значення для науки, розвитку нашої цивілізації загалом. Місяць – це найближчий до Землі космічний об'єкт, і вивчення його природи допомагає нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються у Всесвіті, які можуть не відбуватись або відбуватись інакше в нас на Землі. Наприклад, утворення кратера. На Землі це стається з участю атмосфери, а у місяця атмосфери нема і менша гравітація.
Дослідження місяця дозволяють прояснити історію сонячної системи. Оскільки місяць зберіг в своєму ландшафті сліди ранніх зіткнень та процесів, які зазнавала і Земля в минулому. Друге важливе питання – це походження місяця. За однією з гіпотез, місяць утворився в результаті зіткнення Землі з іншою невеликою планетою. Дослідження місяця дають уявлення про космічну геологію, що розширює наші знання про природні процеси на інших космічних тілах. Також, звісно, місяць є джерелом корисних копалин, таких як гелій-3, наприклад, який може використовуватись в майбутньому для безпечної та чистої ядерної енергії. Не менш важливим є те, що місяць служить природньо лабораторією для вивчення космічної радіації та її впливу на живі організми. Це вкрай корисно для майбутніх міжпланетних експедицій, в тому числі на Марс, де космонавти зазнають тривалого впливу радіації. Нові експедиції на Місяць будуть сприяти розвитку міжнародного співробітництва. Багато країн беруть участь в міжнародних проєктах. Це сприяє обміну досвідом, знаннями та технологіями. Це зміцнює міжнародні відносини. На Місяці можуть бути створені постійні місячні колонії, які будуть використовуватись як проміжні станції для місій к далеким планетам. Дослідження Місяця також надихає мільйони людей. Вивчення об'єктів космосу цікавить багатьох і серед молоді, надихає до вивчення наук, стимулює інтерес до фізики, хімії, біології, інженерії. Людство здатне на великі відкриття та досягнення як на Землі, так і в космосі. І це, безперечно, є джерелом гордості і натхнення для суспільства. Вивчаючи супутник нашої Землі, ми розуміємо, наша Земля – унікальний і дорогоцінний дім, який треба берегти. Все це робить вивчення Місяця одним з пріоритетних завдань в науці. Перед нами нові обрії знань, нові можливості. Щиро радий, що багатьом, як я бачу, цікаві ці теми. Буду вдячний, якщо поділитесь лінком в соцмережах зі своїми друзями, бо не в кожного є телескоп і можливість розгледіти небесні світила через оптичні прилади. Окрім того, в коментарях ми завжди намагаємось допомагати один одному у питаннях роботи з астрономічним обладнанням, обробкою знімків тощо. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і трансляції. Якщо дивитесь відео пізно ввечері, бажаю гарних снів. І, звісно, бажаю безхмарного неба всім астрономам, спостерігачам і мирного неба всім добрим людям.